Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні готую дуже смачне яблучне желе. Дивіться, яке воно гарне. І це воно ще не до кінця застигло, потім буде ще густіше. На смак виходить дуже смачне, а готується зовсім не складно. Тому ділюсь з вами рецептом, зберігайте його в свою скарбничку рецептів і почнемо готувати. Для приготування я беру 3 кг стиглих яблук літніх сортів. Будь-якого кольору, колір не має значення. Розрізаю яблука на 4 частини та видаляю з них насіння. Від шкуринки яблука я не очищаю. Таким чином нарізаю всі яблучка. Яблука я нарізала. Із 3 кг яблук в мене вийшло 2,5 кг нарізаних яблук. Пересипаю їх у миску із товстим дном, з якій зазвичай ви варите варення. Доливаю до них 2 літри води. Щоб яблучне желе було гарного забарвлення, а не стандартно жовте, я додам 200 г ожини. Можна використовувати будь-які фрукти, які мають яскраве забарвлення. Це додасть для желе гарного кольору. Ставлю яблука із ожиною на вогонь та чекаю до закипання. Коли вода вже закипіла, прикручую вогонь трошки нижче середнього і варю на такому режимі впродовж 40 хвилин, періодично трохи помішуючи. Дуже вимішувати під час варіння їх не потрібно, щоб вони не стали однообразним пюре. Вже пройшло 40 хвилин, яблука добре розварились, ось в такому вигляді вони повинні бути. Яблука я виключила і цим часом роблю таку конструкцію. Беру кастрюлю, зверху ставлю сито та накриваю його 2 слоями марлі. Сюди я буду проціжувати основу для желе. Викладаю все яблучне пюре на сито із марлею. І в такому вигляді залишаю його на 1 годину, щоб воно гарно стекло. Віджимати, перетирати та робити інші маніпуляції не потрібно. Вся начинка повинна просто стекти, щоб желе в подальшому було прозоре та гарне. Моя начинка простояла вже 1 годину, тепер я беру ось так, трошки віджимаю з обох боків, зовсім легесенько, щоб, так скажем, видавити якусь зайву рідину. Ось так, що можна трошки підвісити. І все. Переливаю майбутнє желе у велику кастрюлю із товстим дном та з високими стінками, щоб хватило місця для цукру та желе могло добре варитись, не пригораючи та не виливаючись із кастрюлі. Додаю до нього цукор. У мене вийшло 2 літри вже готової рідини. До неї я додаю 1,5 кг цукру. Тобто на 1 літру рідини я використовую 750 г цукру. Цього зовсім достатньо, більше класти не потрібно, але і менше не рекомендується. Цукор я засипаю у 3 прийоми, гарно перемішуючи кожен раз.
Коли засипала вже 3 рази цукор, гарно перемішую та доводжу желе до кипіння. Коли рідина закипіла, додаю 1 чайну ложку лимонної кислоти. Можна її замінити на 50 грам свіжовижатого соку лимону. Але в мене соку лимона не знайшлось під рукою, тому я додала лимонну кислоту. Вона гарно також буде виконувати свої функції. Із желе знімаю піну, якщо вона з'являється, та варю його періодично помішуючи впродовж 40 хвилин. Вогонь я знов знижаю до середнього і в такому режимі варю до готовності, кришкою не накриваю. Ось моє желе вже зварилось, залишилось розлити його тільки по баночкам. Розливаю в заздалегідь простерилізовані банки та закатую звичайним способом. Звісно, спочатку воно рідке, але як тільки воно охолоне, воно стане густим та желеподібним. Показую вже вам моє желе, яке охолонуло, пройшло 3 години. І ось воно вже не тече, вже воно має вигляд желе. Дивіться, яке воно гарне, прозоре. І на смак воно також дуже смачне. Це просто фаворит для моїх дітей, тому рекомендую і вам приготувати таке смачне желе для своєї сім'ї. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 4 півлітрові баночки желе.